Друзі, всім привіт. Яйця нам приїхали з Рівного. Да, з Рівного. Бачите, як запаковано? Так, друзі, вони три десятка, вони всі-всі-всі отак запаковані. Ось таке яєчко. Ось наші всі яєчка. Три десятка. Так що завтра закладемо в інкубатор. Так, друзі, інкубатор наш прогрівся. 38. Щось будемо закладати в наше яєчко. Наш інкубатор температура 38. Ну, як книжка пише, то 24 дні фазанчики будуть. Так, сьогодні зробимо брудер для фазанів. Зараз покажу, як я це все буду робити. В принципі, у мене вже, я думаю, 50%, напевно, вже каркас весь плюс зроблено, його треба тільки до кучі скріпити, там сітку. Ну, зараз я вам все покажу. Ось наш весь матеріал. Це фанера десятка, сітка, не пам'ятаю, чия, по-моєму, 2,5 на 2,5. Так, ну, в общем, зараз його зберу і вам покажу. Ось так зробили сіточкою, знизу я потім покажу, навіщо я ту кордонку поклав. Чікс. Так, зараз сіточку тут наб'ємо. Опа! Ось так. Тут поки на пробу така лампочка, он датчик температури. Один на один січення, не знаю. А так раз. Тут ще зробимо шпингалетика. Тут ручку. Одна є, другої нема ручки. Потім ручку візьмемо. Тут у нас зробили датчик. Звісно, і так трошки провода не гарно вивів. Ось так, датчик закривається. Тут я зробив досточку, тому що вони такі різкі, коли відкриваєш, вони вічно хотіли випригнути. Тут я ще допоміжну сіточку зробив, тому що сантиметр на сантиметр трошки в маленький провалювалась ніжка. Ось наш датчик, лампочка червона, яка зберігає тепло. Все, що туди струшувалося, як ми його дістаємо? Я зробив ось тут, так, на таких болтиках. Зараз вам покажу. Збоку один болтик. І тут також другий болтик. Як знімається ця кришка, я зараз покажу. І ось так, на болтиках знімається кришечка. Зняли ми пол, все, що там ми вичистили. Цю кордонку я також прикрутив на один саморіз. Воно раз, все. І потім у них все чистенько. Ось таке у нас буде. Дверцята закрили. І ось так у нас через 2 неділі вони посиділи в хаті під лампою. Через 2 неділі тут майже вони до місяця у мене були ось тут. А ось такий брудер у нас. Тут на завісиках
Тобто отак. Ну і датчик обикновений, там, я не знаю, він китайський обикновений, там 200 гривень датчик. Все, у нас такий